У Роганській громаді жителі вкотре скаржаться на купу комунальних проблем. Є будинки, де тече дах, або цегла сиплеться, або під'їзди в жахливому стані. Чи то все одразу? А на нескінченні заяви до керівництва одна відповідь – немає грошей. Які питання турбують місцевих жителів, дізнавалися наші журналісти. Дороги в незадовільному стані. У будинках багато років не було ремонту. Люди намагаються своїми силами робити хоч щось, адже у таких умовах важко жити. Усі негаразди невідремонтованого будинку лягають на плечі та гаманці власників квартир. А нам би хоч би дорогу зробили, хоч би що-небудь зробили. В нас нема нічого. Ні криші, ніде не ремонтуємо, нам нічого немає. В нас все відказ для нас. Димоходи всі порушені. И мы обращались еще до снятия нас с баланса, присылались одни только ответы. Нет, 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 нет денег. Денег нет, делать мы ничего не можем. И у нас сейчас, допустим, вот на первом этаже с дымоходом мы шикарно слышим, как падают кирпичи, заваливается на кухне, на столе, прям выпадают с маленького этого окошечка, где тяга идет. И все у нас, кажется, на кухне, на столе. Жителі вулиці Дослідної та селище Докучаївське, що також є частиною Роганської ОТГ, хочуть почути відповідь, коли ж нарешті комунальні проблеми почнуть вирішувати. Вже половину людей, які надіялись на все це, вже повмирали, тут вже половину нету. Представляєте, вони так не дождались. От сусідка у мене там умерла в августі місяці. У неї, скільки я пам'ятаю, всю життя текла криша. И она не могла добиться ничего. Мне хотелось бы нам узнать, а где вот за этот период, куда делись эти средства, которые мы платили. Мы же платили. У нас должников не было никого. Трещины в стенах, они опять, вон, пойдите, посмотрите, опять на этом же месте лопается дом и проседает. На вашу думку, куда идут кошти громады? Чи може в неї не вистачає? Чи... Да у них все вистачає. Свои карманы. На свої нужди. Нам одна брехня. Тим часом мешканці квартир багатоповерхівок почали переводити на ОСББ. Втім, чи покращиться життя після цього, люди сумніваються. Дали заявлення, підписували, замістителі підписали, сказали, будуть гроші, будемо робити. А ми зараз вже тепер ОСББ. Тут іменно, що ви нічого не ОСББ, ніхто. Ні то, ні сьо. Комунальные все платим, только квартиры не стали платить из-за того, что крышу не ремонтируют. Никто ни копейки, куда ни обращайся, никому ничего не надо. Предложили три формы собственности. Или мы ложимся опять под этот ЖКХ, который почему-то тендер выиграл. Никто не знает почему, но именно тот ЖКХ, который нас киданул, он выиграл почему-то тендер. Или мы делаем ЭксББ. С жильцами, которые одни пенсионеры, три квартиры. Мы можем это ЭксББ создать? Нет. Поэтому форма... И опять же, если ЭксББ, то фирма управляющая, те же, которые нас грабили. То есть это ЖКХ. Будинки у селі Докучаївському під час створення ОСББ майже примусово віддають на підпорядкування конкретної управляючої компанії, у якої в статусі не прописані послуги з управління. Тарифи ця компанія у минулому той же ЖЕК одразу поставила у кілька разів вищі. Інформувати про варіанти або вирішувати питання на користь роганців ніхто не збирається, кажуть люди. В сентябрі місяці у нас відбувся реорганізація, так би. Було ЖЕО, стала управляюча компанія. Управляющая компания образовалась незаконно. Ни в одном жилом доме не было собрано собрание жильцов. В течение трех месяцев мы должны были дать протоколы постсовет. Постсовет не проигнорировал это дело и незаконно выбрали управляющую компанию. Говорю, почему такие большие тарифы? Он сказал, это эти тарифы были утверждены на сессии постсовета. Вы меня извините. Прежде чем что-то утверждать как-то, ну я так считаю, это мое лично сугубо мнение, что надо делать какие-то, я знаю, обсуждения, чтобы собирать людей возле домов, ну, чтобы люди участвовали в этом, а не то, что они от фонаря поставили, потому что им так удобно. И запрошували голову селищної ради для того, щоб попросити керівника ЖЕУ, щоб той обґрунтував тарифи.
вона не приїхала. Приїхали заступник з інвестицій і начальник інвестиційного відділу, хоча вони взагалі не курірують цієї справи. І вони сказали, що ми ніякого відношення до управляючої компанії не маємо. Тож проблеми жителів громади, схоже, ніхто не збирається вирішувати. А керівництво ОТГ взагалі будь-якими шляхами уникає зустрічі та спілкування з жителями, кажуть місцеві.